Пане Йосип Зісельс, якщо можна, сюди мікрофончик. Доброго дня. Перш за все, я вдячний авторам хартії. Це таки велика дуже робота. І важко переоцінити. Але в той же час я хотів би, оскільки ми обговорюємо хартію під різними кутами, під різними аспектами, я хотів би все ж таки з'ясувати для себе, і думаю, що це важливо і для інших, який сьогодні попит, потреба в такій духовно-моральній конституції для нашого суспільства. І тут я приєднуюсь до пана Володимира Паніота, який хотів би це вивчити, цей попит. Бо якщо ми не знаємо, на який попит, і на що саме попит, нам дуже тяжко відповісти на нього адекватним чином. Друге, хартія – це передбачає таку глобальну духовну переорієнтацію нашого суспільства. І це потребує якнайменше такого національного катарсису, потрясіння, за яким іде там покаяння, наприклад, самообмеження, такі важливі духовні і навіть сакральні категорії. І є необхідні чинники катарсису і достатні чинники. Ми бачимо в історії країни, які пережили такий катарсис і не один раз, але чи завжди це приводило до позитивних змін. Наприклад, Німеччина, яка після Першої світової війни опинилася під поразкою в стані катарсиса, вона не знайшла позитивного виходу, а знайшла той, який ми всі добре знаємо. І інші після Другої світової війни, після другої поразки, яка вона опинилась у силовому полі певних західних цінностей, вона змогла вибудувати себе за рахунок і катарсису, і того силового поля, певні позитивні цивілізаційні надбання. Дуже багато приділилося увагу зовнішнім чинникам, які заважають прийняти цю хартію і Україні переорієнтуватися. Про це дуже багато говорили. Але для мене важливіші внутрішні чинники, які нам заважають жити так, як хотілося би, і як нам вказує ця хартія. І тут, можливо, я буду приміняти певні категорії, які не дуже звичні. Наприклад, як ідентифікаційна матриця. Мені здається, що кожен народ має, кожен соціум, чи є він вже народом, чи він ще на шляху до народу, він має таку ідентифікаційну матрицю, яка протягом сторіччя, тисячоріч складається під впливом чинних, таких сталих чинників, наприклад, як природа, клімат, рельєф, і таке інше, і під впливом історії своєї. І Україна, яка протягом сторіч була під впливом двох могутніх центрів цивілізаційної ідентичності – Заходу, Європейської, Сходу, Євразійської, вона розколота не тільки тому, що вона голосує по-різному на виборах, не тільки тому, що є Західна і Східна Україна, а тому, що цей розкол проходить всередині кожного з нас. Нас самих, в кожного з нас є дуже важливі риси і східної, і західної цивілізаційної ідентичності. Тут вже лунало, ми не хочемо бути кріпаками, це означає, що ми хочемо бути вільними людьми? Ні, це ще не означає це. Якщо ми не хочемо також бути панами над кимось, от тільки тоді це означає, що ми хочемо бути вільними дійсно людьми. Як ми виховуємо своїх дітей? З одного боку, ми хочемо, щоб вони були добрими, освіченими, щоб вони були чесними людьми. З другого боку, ми хочемо, щоб вони були конкурентоспроможними в цьому суспільстві, де ми живемо, тобто в тому розбещеному, цинічному, прагматичному суспільстві. І ми так чи інакше вчимо їх цьому, як виживати. І як це співпадає? Це саме це наш розкол внутрішній, де ми є і хочемо бути і західними людьми, і в той же час не можемо залишити нашу східність всередині нас. Ми хочемо, щоб нас не обманювали, щоб до нас зверталися тільки з правдою. А чи ми завжди самі з правдою звертаємося до інших? Ми хочемо, щоб до нас були справедливими, а чи ми самі завжди справедливі до інших? Ми не хочемо бути ні від кого залежними, а чи ми не потребуємо, щоб від нас були люди залежними? І таке інше. Дуже багато в нас самих заважає нам бути такими, до чого нас закликає ця
спадщина. І про правове суспільство я вже не хочу казати. Можна приводити різні конституції, різні закони, але якщо суспільство взагалі не хоче прислухатися до законів і не хоче виконувати їх, про що тоді може йтися? І останнє, що я хотів сказати, що якщо ми дійсно хочемо побудувати державу, і чи не трохи не протирічить це цим моральним, духовним чинникам. Певний, треба бути все ж таки, щоб був певний національний егоїзм. Не національно-етнічний, але національно-державний егоїзм. Для того, щоб побудувати державу, він повинен бути у більшості людей, які проживають тут. Ми всі разом повинні хотіти, щоб ця держава була побудована. Дякую за увагу. Дякую, Йосипе.